У Рівному 93-річна бабуся вилізла на підвіконня та погрожувала стрибнути з 4-го поверху. Це сталося в одній з багатоповерхівок на вулиці Київській. На щастя, стареньку помітили сусіди та викликали рятувальників. Уже за кілька хвилин на місці події працювали співробітники МНС, міліції та медики швидкої допомоги. Рятувальники разом з правоохоронцями піднялись на 4-й поверх, з допомогою підручних засобів відчинили двері квартири та швидко зняли з підвіконня бабусю, яка щомиті ризикувала зіскочити донизу. Згодом вдалося встановити, що врятованою виявилася 93-річна власниця квартири, громадянка Уляна. Вона правоохоронцям, працівникам МНС пояснила, що проживає сама, час від часу її навідують родичі. На запитання рятувальників, що спонукало її до спроби вчинення акту суїциду, жінка відповіла, що втомилася від такого існування. На стільці біля дивана знаходився зошит з телефонними номерами усіх екстрених служб області і з телефонними номерами родичів. Працівники міліції завдяки цьому зателефонували родичам і розповіли про такий випадок.